Морози і заметілі в Україні. В зоні особливої уваги – південні області. Центр угорської культури в Ужгороді знову підпалили. США запровадить нові санкції проти Росії до кінця березня. Ці та інші повідомлення просто зараз у випуску в ефірі новини. Я Олексій Фадєєв. Вітаю. На сході троє українських бійців поранені через ворожі обстріли. За минулу добу російські окупанти 5 разів відкривали вогонь по наших укріпленнях. На Луганському напрямі загарбники випустили понад 10 мін калібру 120 міліметрів у бік наших позицій біля Троїцького. На Донецькому під мінометний вогонь потрапили оборонці Лебединського. З того ж виду озброєння бойовики обстріляли опорні пункти неподалік Пісків. На Дніпропетровщині упіймали бойовика так званої ДНР. Жителя Донеччини окупанти завербували ще 15-го року. Кілька місяців той чергував на блокпостах, але згодом залишив угруповання. Тривалий час він переховувався в родичів, де його знайшли і затримали правоохоронці. І нині вирішують питання про обрання йому запобіжного заходу. Міняти українські автономери на бляхи з трьома буквами і триколором змушують водіїв на окупованих територіях. Там розпочали кампанію з поширення номерів ЛДНР. За відмову перереєструвати машину – штраф до 5000 гривень. Кажуть, у Донецьку заміна номерів має закінчитися влітку, а в Луганську ця процедура тільки почалася. Місцеві водії, які виїздять з окупованих територій, чіпляють на свої автівки старі українські номери, а Донецьком або Луганськом змушені їздити сепаратистськими. Українських прикордонників, яких у жовтні викрали російські спецслужби, перевели з Москви до Брянська. Про це повідомила речник Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. За її словами, саме там відбудеться судовий процес. Дата розгляду справи поки що невідома. За весь цей час українського консула до прикордонників пустили лише раз. І, нагадаю, 3 жовтня торік двоє прикордонників Ігор Дзюбак і Богдан Марцоня зникли на Сумщині неподалік російського кордону. Пізніше Росія офіційно підтвердила їхнє затримання. Верховна Рада включила у порядок денний 2 законопроекти про антикорупційний суд. Один – президентський, другий – альтернативний. Щоправда, аби набрати потрібну кількість голосів, питання кілька разів виносили на голосування. Олена Зоріна стежить за подіями у парламенті. Олено, вітаю. То коли депутати планують розпочати розгляд закону по суті? Олексію, вітаю. Ну, власне, двотижнева перерва на братцелюбство обранців не вплинула. 6 проб знадобилося депутатам, аби ухвалити порядок денної сесії, але жодна з цих спроб не була вдалою. Тож доля майже 3000 законопроєктів поки що лишається невирішеною. Натомість, дійсно, обранці проголосували за невідкладний розгляд законопроекту про антикорупційний суд. І ось що з цього приводу каже спікер. Даю доручення невідкладно розглянути даний законопроект на Комітеті правової політики. Якщо в середу комітет зможе розглянути і прийняти рішення, у нас буде шанс, щоб ми в четвер змогли включити його в денний порядок дня і в четвер пройти його розгляд в першому читанні. Також обранці встигли підвищити штрафи за порушення кордону і меж ОРДЛО, зокрема за опір правоохоронцям і прикордонникам. Штрафи зросли до 1700 гривень і до 5100, якщо те саме вчиняє група осіб. Якщо ж людина потрапила до зони АТО поза пунктом пропуску, штраф сягатиме 1190 гривень. Загалом обранці сьогодні день планують присвятити питанням соціального захисту військовослужбовців. Серед них є і питання щодо створення нового міністерства, міністерства ветеранів, і його нардепи вже встигли підтримати. А кілька хвилин тому під парламентом відбулася сутичка протестувальників з правоохоронцями. В хід пішли шини і димові шашки. За інформацією нардепа Антона Геращенка, наразі відомо, що двоє правоохоронців, це нацгвардійці, отримали поранення, і 9 протестувальників затримано.
за його інформацією, він назвав це провокацією, спланованою провокацією, яку влаштував рух нових сил Саакашвілі. Ми зараз будемо з'ясовувати деталі цього інциденту і про всю інформацію повідомимо згодом. Олексій. Олено, дякую. Ми чекаємо на подальшу інформацію. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією з парламенту Олена Зоріна, наша кореспондент, вона чергує у Верховній Раді сьогодні. Рішення про надання Україні фінансової допомоги в ЄС ухвалять до літа. На це сподівається українська сторона, так заявила віце-прем'єр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Напередодні вона зустрічалася з віце-президентом Європейської комісії. За її словами, зараз сторони обговорюють умови, за яких Україна може отримати фінансову допомогу і продемонструвати свої результати. І ще на півроку індивідуальні санкції проти причетних до анексії Криму продовжила Рада Євросоюзу. Загалом у списку 150 осіб та 38 компаній. Окрім того, напередодні Україна передала на розгляд Ради Європи докладний план, як саме можна допомогти всім, хто лишився на окупованому півострові та потерпає від репресій. Нагадаю, наразі за сфабрикованими кримінальними справами щонайменше 64 українці перебувають у Росії за ґратами. Білий Дім запровадить нові санкції проти Росії протягом найближчих 30 днів. Таке сказав міністр фінансів країни Стівен Мнучин, повідомляє агенція Bloomberg. За його словами, адміністрація Трампа активно працює над новими обмеженнями проти Росії, однак точної дати їхнього запровадження міністр не назвав. Наприкінці січня американське міністерство фінансів опублікувало кремлівську доповідь – список політиків і бізнесменів, наближених до президента Росії. Санкції проти них ще не запровадили. В Ужгороді вдруге за місяць підпалили офіс Товариства угорської культури Закарпаття. У поліції припускають, що зловмисники знову використали коктейлі Молотова. Цього разу приміщення вигоріло вщент. Свідки також розповіли, що чули вибух перед пожежею. І нагадаю, уперше на цей офіс напали 4 лютого. Тоді зловмисникам не вдалося розбити вікно і великої пожежі не було. У нападах підозрюють двох громадян Польщі, які, за даними правоохоронців, мають проросійські погляди. Наразі вони вже покинули територію України. В МЗС України назвали підпал угорського офісу провокацією, спрямованою на розпалювання міжнаціональної ворожнечі. На щастя, ніхто внаслідок цієї пожежі не постраждав. Суму збитку на даний момент встановлюють, як і причини загорання. Був випадок 4 лютого, коли була спроба підпалу, тобто в нас є відкрите кримінальне провадження, але тоді було лише задимлення. Україну скували морози подекуди до -27. Від сьогодні до холодів додалися ще й снігопади та хуртовини. У Приазов'ї ще й дуже сильні вітри. Державна служба з надзвичайних ситуацій просить не виїздити без потреби у ці дні на власному авто, а якщо вже застрягли в заметі, звертатися до пункту обігріву. Їх близько 700 облаштували на всіх трасах державного значення. Особливу увагу ще раз хочу звернути на готовність сил цивільного захисту. Дніпропетровський, Запорізький, Кіровоградський, Миколаївський, Одеський, Полтавський, Харківський, Херсонській, Черкаській області. Ми чекаємо переміщення двох достатньо активних циклонів. Перший прийде до нас 28 лютого. Він менш активний, а той, що прийде до нас 1 та 2 березня, він буде більш активний. І сумарна кількість опадів, яка за цей період випаде у південних, центральних та деяких північних областях України, становитиме 15-20 міліметрів. А в центральних областях навіть 25-30. Одесу вже замітає. Через снігопади комунальники вивели всю техніку на прибирання доріг. Завдяки цьому суттєвих заторів у місті немає, проте рух ускладнено. Також закрили в'їзд у місто великогабаритному транспорту. Громадський транспорт їздить з перебоями, про це пишуть одесити у соцмережах. Крім того, по області організували 95 пунктів обігріву. В Одесі та Ізмаїлі, а також у 6 районах області скасували заняття у школах.
Уже понад добу без водопостачання сидять тисячі мешканців запорізьких багатоповерхівок. На одному з центральних водогонів, який забезпечує питною водою серед міста, напередодні сталася аварія. Усі подробиці у моїх колег. Питна вода – справжній дефіцит для мешканців Олександрівського району Запоріжжя. Від учора її немає ані в кранах, ані на полицях місцевих магазинів. Не підвозили води і комунальники. У місцевому водоканалі кажуть, через сильні морози вода в автодіжках просто замерзає. Тож людям ще від учора порадили терпіти. Не умитися – нічого. А як? От утром йдеш на роботу – не умився, да? Я ось хлопця покупався на роботу. Вот взяла 4 литра, буду думать, что важнее, или унитаз смывать, или, извините за подробности, или готовить еду. Ну, не знаю, как насильно газированной, насколько это реально. Разом із холодною в кранах зникла і гаряча вода. Зневоднення майже цілого району сталося через аварію на одному з водогонів. Щоб знайти місце пориву та докопатися до величезної діаметром у метр труби, аварійній службі вчора знадобився цілий день. Усі роботи вдалося закінчити лише сьогодні вранці. Тріснула труба, половина, 50% труби, знизу, вон, видно навіть. Це ваша робота? Так. 8 я вже повинен бути вдома, але я ще тут. Причиною аварії у водоканалі назвали несподівано сильні морози. Там кажуть, такої масштабної аварії в місті не було вже кілька років. Це перепади температури, тепло-холодно, тепло-холодно. Із-за перепадів температури йде підвижка ґрунту і тріснув водовод. Зараз систему пошкодженого водогону знову наповнюють водою. Відновити водопостачання в повному обсязі комунальники обіцяють упродовж дня. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Поліція продовжує розшукувати трьох чоловіків, які викрали з автомобіля киянина 4 мільйони гривень. Інцидент стався на одній з автозаправних станцій у Солом'янському районі столиці. Поки власник автівки відійшов у справах, злодії, розбивши скло передніх дверей, вкрали ноутбук та сумку з грішми. Ну, а перед тим, як утекти, ще й пошкодили одне з колес машини, щоб їх не наздогнали. Волонтери у Кропивницькому допомагають демобілізованим бійцям адаптуватися до мирного життя. У військовому шпиталі для них влаштували арт-терапію. Найбільше ветерани захоплюються ліпленням з глини. Які ще мистецькі вподобання лікують українських героїв, розкажуть наші кореспонденти. Заняття з ліплення збирають найбільше охочих. Спочатку працювати з глиною погодилися лише кілька бійців. Інші стежили, та згодом до справи долучилися й вони, бо цікаво. Відчуття дуже добре, чувствую таку, як усталость знімає, навіть глина, це можна сказати, як хліб, як пшениця, хліб, без якого не можна жити, так же сама глина, це знаю так. Народному, так як розказували наші татусі, бабусі. Кожен із цих дужих чоловіків тут, у Кропивницькому, проходить лікування. Про біль психологічний говорять неохоче. У бійця Валерія це вже третій курс реабілітації. Каже, занять зліплення глиною не пропускає. Спогади страшні. Страшне, що нічого не виходить, те, що я задумав. Сергіївна все одно не вгадає з Михайловим. Який умний. Арт-терапію з військовими проводить пані Олена, вдова загиблого під Дебальцевим майора Володимира Степаника. Разом зі ще двома волонтерами вона через мистецтво повертає бійців до мирного життя. І переконує, саме глина припала їм до душі. Глина – це певний сорбент, який має властивості, коли працюєш з глиною. Тобто, як звільняти організм від певних таких токсинів і шлаків. Тим більше, що на наших долинках знаходиться досить багато різних активних точок. Відповідно, таким чином і запускаємо певний процес. Процес в організмі, процес на оздоровлення. Часто військові перетворюють глину на танки чи бойові гранати, річі на тварин. Та щоб ще раз нагадати хлопцям, заради чого вони пройшли всі жахіття війни, пані Олена показує їм дитячі малюнки зі словами вдячності та мріями про мирне майбутнє. Олександр Васильченко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. А от на Буковині дітей, хворих на ДЦП та аутизм, лікують чотирилапі реабілітологи. Так звана каністерапія – це метод реабілітації за допомогою спеціально навчених тварин. Як проходить таке лікування, розкаже Ольга Паламарюк.
зацілувати, обняти, облизати і всіх зустріти з радістю, віддати своє тепло і бажання. Всіх обняти, поцьомати, да? Собаки мої такі хороші. Його робочий день починається зі світанку і закінчується о півночі. Колишній електрик Ігор Роздобудько змінив міську метушню на провінційний спокій, а ремонтні інструменти на собачі вольєри. Ось уже рік чоловік розводить хаски. З подачі друзів, які підказали, от думаєш, вперед і роби, як було сказано. Пробуй, бери і роби. Ось так от і почалася історія. Ігор знайшов землю, розчистив від чагарників та збудував тут вольєри, а згодом і сам сюди перебрався. Тепер його господарство майже зо 20 хаски. Розвиток їздового спорту, щоб люди мали розуміння, що такі їздова порода, щоб не купували їх за просто краси, і потім ці собаки мучилися, не знаючи, куди їх діти. Сама порода, ну, мабуть, вона забрала мене мою душу, так сказати, що я в це все вникнув, вліз, так скажучи, вже. Через спокійну вдачу та любов до людей хаски вважається однією із найдружелюбніших порід собак. Ай, молодець. Та ці хаски не тільки граються, у тварин ще й важлива місія. Їх залучають до каністерапії, лікування та реабілітації. Сьогодні до них із цікавістю приглядається 13-річна Маринка у дівчинки ДЦП. Хочеш погладити? Так. Трошки боязно спочатку, а потім вони поступово привикають і йдуть на контакт з собаками, так само, як і собаки з ними. І після їхнього, так сказати, спілкування, дітки наші отримують море позитивних емоцій. Нині каністерапія на стадії зародження і розвивається лише завдяки ентузіазму господаря та допомозі небайдужих. Утім, Ігор не опускає рук. Вірить, його справа вилікує не одну дитину. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. У сирійській східній Гуті поблизу столиці країни Дамаска почало діяти денне перемир'я. Відповідну резолюцію в суботу ухвалила Рада безпеки ООН. Регіон під постійними обстрілами сирійської урядової армії, яку підтримує російська авіація. Припинення вогню триватиме 5 годин щодня, упродовж щонайменше місяця. У цей час діятиме гуманітарний коридор, яким цивільні зможуть вийти з регіону, а ще отримати допомогу, харчі та ліки. За останні 2 доби у Східній Гуті загинули 30 людей, повідомила ООН. Загалом за 9 днів операції кількість смертей сягнула 5,5 сотень. Російський перший канал видав фрагменти з комп'ютерної гри за архівні кадри із Сирії. Відео з'явилося в ефірі програми «Воскресне время», коли ведучий розповідав про операцію російських військових у Сирії. Розробники гри кажуть, дозволу на використання кадрів не давали, а у прес-службі каналу виправдовуються, мовляв, режисер монтажу помилково взяв кадри з архіву. США виділять 40 мільйонів доларів на боротьбу з пропагандою іноземних країн, зокрема кремлівською. Про таке державний департамент країни домовився з Пентагоном. Гроші отримає Центр глобальної взаємодії, який саме боротиметься з дезінформацією. 5 мільйонів доларів виділять на гранти приватним компаніям і громадським організаціям, які бажають допомогти. Такі дії США – відповідь на втручання Росії у президентські вибори у США 2016 року. 3 роки минуло від дня вбивства російського опозиціонера Бориса Німцова. Політика застрелили в Москві на Великому Москворецькому мосту біля Кремля. У спину та голову поцілили 6 разів. Виконавцю вбивства Зауру Дадаєву суд дав 20 років в'язниці, 4 його спільникам від 11 до 19 років. Замовника російська влада й досі не назвала. У річницю вбивства політика США закликали Росію покарати організаторів злочину. У Брюсселі всіх безхатьків поліція відводитиме до притулків через морози. Людей, які спатимуть уночі на вулиці, забиратимуть навіть проти їхньої волі. Таке розпорядження видала мерія. Синоптики прогнозують, у бельгійській столиці сильні вітри і температури до мінус 10 градусів. У німецькому Мюнхені, попри низьку температуру, багато спортивних ентузіастів зібралися у місцевому басейні і плавали просто неба. Інші грали у керлінг неподалік на замерзлому каналі. Морози триматимуться у Баварії кілька днів. У ніч проти середи прогнозують найнижчу температуру.
Несподіваний сніг у Ватикані змусив місцевих священників відволіктися від справи і влаштувати сніжну битву. Вийшовши на площу перед собором Святого Петра, вони кидали одне в одного сніжками, після чого зробили спільне фото на згадку. Такий сніг у Римі востаннє випадав 6 років тому. У Венесуелі з місцевої валюти продавці виготовляють паперові сумки, пояси та гаманці. Через спустошливу інфляцію в країні болівари знецінилися, тож для людей це один з небагатьох способів заробітку. Коштують такі речі 10-15 доларів, і це дорожче, ніж загальна сума банкнот, з яких ці вироби виготовили. У Києві влаштували День краси для онкохворих дітей та їхніх матерів. Професійні майстри манікюру, перукарі та художники Мехенді безоплатно чепурили всіх охочих в онкологічному стаціонарі. Як процедури краси допомагають подолати тяжку недугу, розкаже Катерина Сиривкова. Давай ми одне ушко ми розкрасимо правою ручкою, а ліве ушко розкрасимо лівою ушкою. Давай. Маленька Аня лікується від 2015-го. Тоді дівчинку прооперували, та через кілька років стався рецидив. Тепер на них з мамою чекає щонайменше рік хіміотерапії. Пані Тетяна каже, розваги для дітей та процедури краси для мам допомагають не впасти у відчай. Дуже вони позитивно впливають на мам, які тут лікуються, які деякі живуть тут роками. Дуже дітям приємно, цікаво. Дітям цікаво і розмальовки, і теж манікюр їм. Уже 4-й рік поспіль майстри-волонтери щомісяця влаштовують такі дні краси, аби розрадити пацієнтів. А згуртувала їх Ольга. Вона сама колись мала онкозахворювання і повністю одужала. Тепер надихає пацієнтів власним прикладом. Це радикально змінило мою життя. Я просто поняла, що мені треба бути полезною. Тому що мама, проходя таку складну болезнь з дитином, вона, як правило, ізолюється. Замикається. Прості мелочі, вони просто повертають її до життя. Пані Олена вже 25 років працює дитячим лікарем-онкологом. Запевняє, хороший настрій – головна запорука одужання. Успіх залежить від твоїх внутрішніх сил боротися. Є таке висловлення – рак боїться сміху. Завжди, коли чоловік зустрічає будь-яку біду з мужеством, з піднятою душою, йому легше становиться його побідити. Єва в лікарні вже 1,5 року. На дні краси завжди чекає з нетерпінням. Особливо полюбляє Мехенді. Я вибрала собачку і лапки. Мені це піднімає настроєння. Більшість волонтерів тут не без причини. Чи не в кожного прагнення допомагати пов'язане з особистими історіями. В цьому відділенні я лічила свого дитина. В пам'яті моєму дитину ми тут працюємо. К сожалению, мої батьки теж вмерли від рака. І це єдина можливість дати мамам і дітям почувствувати себе звичайними в такій складній ситуації. Мені подобається, що нас чекають. Такі дні краси проводитимуть і надалі. Сподіваються, згодом до таких акцій долучиться ще більше майстрів. Катерина Сирюкова, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Понад 300 таїландців станцювали свінг. Люди вбралися у вінтажні костюми та лаковані туфлі і відбивали ритм під живу музику. А вечір запальних танців відбувся поруч зі старовинними буддийськими храмами та статуями. Організатори сподіваються зробити такі вечірки щорічною традицією. У бразильському Сан-Паулу китайська спільнота влаштувала святкування Нового року за місячним календарем. Танцівники за допомогою довгих палець керували величезним драконом. Деякі місцеві перевдяглися в костюми левів, їх їжею задобрювали туристи. Сан-Паулу святкує китайський Новий рік уже в 13-те, почалися гуляння ще 16 лютого, а триватимуть вони до суботи. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. Гарного вівторка!